Сьогодні в програмі: скільки пити води при вагітності і в чому її користь? Які існують стилі сімейного виховання? Наскільки важливо навчити дітей контролювати та вміти своєчасно вихльостувати свої емоції? Поради спеціалістів. Уже з перших днів вагітності майбутню матусю підстерігають небезпеки у вигляді погіршення здоров'я і самопочуття. Нерідко в цей час істотно знижується артеріальний тиск. Багато жінок починають страждати від закріпів, підвищуються ризики розвитку тромбофлебіту і варикозу. Але далеко не всі знають, що забезпечивши достатнє надходження рідини в організм, цих неприємностей можна уникнути або помітно зменшити їх прояв. Звісно, у неї відкривається ще третій круг кровообращення маточно-плацентарний. И кровь под большим давлением циркулирует везде, и тут, и там, и там. То есть во всех трех, у человека два круга, мы знаем, да, малый и большой. Тут еще маточно-плацентарный схватился у нас, круг кровообращения. Вот, поэтому, учитывая гомеостаз, то есть состояние организма женщины во время беременности, у нее есть то или иное, значит, ну, потребность в определенном количестве жидкости. При цьому не слід забувати про те, що людський організм уміє пристосовуватись тільки до нестачі рідини, а ось із її надлишком боротися не може. І якщо зазвичай нас це не сильно турбує, то для жінки в положенні надлишок води несе певну загрозу. Літом, коли людина потіє більше, значительно більше, звісно, їй потрібно попити більше. І треба попити, тому що не треба концентрувати кров в сосудах. Вона ж тоді густая. Ну, не по науке говоря, а так, по-народному. Вот. Зимой, естественно, меньше. В третьем триместре пьют побольше, как правило, женщины. Но если есть отеки, то, конечно, нужно немножко ограничить. З другого триместру зловживати водою не варто. Пийте лише, щоб не відчувати спрагу. Якщо за показаннями обсяги рідини потрібно буде обмежити, лікар в індивідуальному порядку встановить для вас допустимий питний режим. Время года і то впливає. З якою вона пищу приймає, теж впливає. Після сладких напитків пить завжди хочеться більше. Вона думає, що вона п'є, але жажда виникає, тому що там сахарозамінителі, вони завжди будуть провоцировати жажду. Що найкраще пити під час вагітності – це вже окреме питання. Але, звичайно ж, найкориснішим напоєм завжди була і буде жива чиста вода. Найважливішою характеристикою сімейного виховання є його стиль, тобто характер взаємодії батьків із дітьми. На сьогоднішній день батьки повинні зробити вибір, вибрати свою золоту серединку, який стиль виховання в їхній родині повинен бути застосовуватися. Деякі діти потребують жорсткого контролю, деякі потребують любові і ласки, а деякі потребують просто, щоб вони дивилися і контролювати. Ну, кожна дитина потребує любові батьківської і допомоги від їхньої сторони. Виховання дітей – складне завдання. В цій справі немає однозначних відповідей і простих рішень. Сімейний стиль виховання – це сукупність цілеспрямованих дій батьків. Мені кажеться, і багато психологів визнали, що індифферентивний стиль виховання на сьогоднішній день – це найгірший стиль виховання для наших діток. Тут полягає в тому, що батьки мінімально приділяють увагу своїм дітям, і діти належать самі собі. Вони не контролюють їх, не спілкуються так, як належить. Вони перекладають свої обов'язки на інших. Тобто основну виховну роль виконують бабусі та дідусі, вихователі та вчителі, або друзі та знайомі. Дитина з такої сім'ї відчуває себе непотрібною, тобто в майбутньому гірше вчиться, більше схильна до депресій. Так само з обережністю варто відноситись до авторитарного стилю виховання.
Це батьки, які дуже часто контролюють дітей сильно жорстоко своїх. Вони нав'язують свою думку, що дитина потрібно робити, як вона повинна ходити, як говорити, що одягати сьогодні, завтра, ким вона повинна друзі жити. Авторитарний стиль дуже жорстокий. Діти в такому стилі, да, вони виростають, що добре навчалися в школі, бо батьки це контролювали, постійно з ними проводили цю роботу. І батьки дуже жорстоко ставляться до таких дітей. Вони не мають права вибору, чим займатися їм після уроків, які вони люблять відвідувати гуртки, заняття, з ким їм дружити. Це все вибирають їхні батьки. Зазвичай цей стиль виховання обирають батьки, що не змогли повністю реалізувати себе як особистість. Коли вони стають дорослими, діти не знають, що робити з цією самостійністю. Щаслива та дитина, що виростає в сім'ї, де переважають демократичний та ліберальний стилі виховання. Демократичний стиль виховання – це дитина, яка виховується в люблячій родині, де батьки приділяють дуже багато уваги своїм дітям, але не нав'язують свою думку, щоб вони виконували завдання, які їм потрібні. Батьки направляють дитину в те русло, яке їм потрібно йти. Вони допомагають вибрати правильно вибір професії, вибрати те, чим їм займатися. Такі батьки пропонують вибір, але при цьому м'яко наполягають. В сім'ї панує дружня атмосфера. Дуже схожий на демократичний, ліберальний стиль виховання. Але вони менш контролюючі право вибору. Ліберальний повністю дає свободу цим дітям. Вони дивляться і наблюдають, як дитина виконує ті чи інші завдання. Ліберальний стиль виховання – це найчастіше ми зустрічаємо в наш період, коли батьки займаються своєю роботою, а дітям приділяють менш такого увагу, але вони знають, що діти можуть зробити свій вибір, і вони тільки просто наслідують і дивляться, ну, контролюють, а не нав'язують і не розмовляють з ними, що дітей є свій вибір. Різні стилі виховання призводять до різних результатів. Люди, як правило, повторюють той стиль виховання, в якому виховували їх самих. Проте це не позбавляє їх можливості вибирати більш ефективний, який принесе найбільшу користь дитині. Від розвитку емоційного інтелекту багато чого залежить, навіть погода в домі. Иногда нужно уметь устраивать скандалы, только это должно быть так сделано, чтобы вы получили удовлетворение, ваш партнер получил от этого удовольствие, и при этом вы оба были счастливы и получили разрядку тем ситуациям, которые были неразрешенные. Да? Почему возникают, как правило, скандалы? Потому что накапливаются какие-то энергии, накапливаются какие-то нерешенные ситуации, которые мы вовремя не смогли сообщить своему партнеру, да? Что меня что-то не устраивает или тебя что-то не устраивает. К сожалению, вот в порыве наших гонок, даже вот современных, мы забываем о том, что друг с другом нужно разговаривать. Мы теряем общение друг с другом. И не только друг с другом, а и с нашими детьми. Из-за того, что мы постоянно куда-то бежим, из-за того, что нам очень часто нужно залезть в социальные сети и обязательно просмотреть все новости, которые там прошли за день, мы теряем общение с близкими людьми. И, к сожалению, это тоже проблема именно эмоционального интеллекта. Тому що не всі діти достатньо спілкуються зі своїми батьками. Наши дети страдают от того, что они не всегда умеют определять свои эмоции, соответственно, эмоции мамы. Очень часто мама, пришедшая с работы в раздраженном виде, маленький ребенок может воспринимать, что мама злится на него. А на самом деле мама злится на начальника, который ее там чем-то напряг, но высказать свои эмоции начальнику она не смогла, потому что потеря работы, боязнь потери работы, боязнь, что тебя там нагрузят еще какой-то лишней нагрузкой, и просто боязнь того, что тебя могут уволить, показывает то, что мы не всегда выражаем свои эмоции там, где это необходимо выражать. А очень часто мы их выражаем там, где, собственно говоря, не нужно было это делать. И наши близкие от этого страдают, потому что ну, как правило, расслабляться-то мы разрешаем себе в семье. И очень часто свою злость и обиды мы несем именно в семью, а не реагируем их там, где можно реагировать.
Саме тому важливо навчити дітей правильно реагувати відповідно ситуації та контролювати свої почуття, аби занадта емоційність не зіпсувала настрою або відносини. Тоже, если понаблюдать за нашими детьми, они же очень часто гипервозбуждены и гиперактивны. Они настолько свои эмоции выплескивают на окружающих, и это не всегда правильно, потому что умение останавливать свои эмоции, умение их проявлять так, чтобы это было для тебя конструктивно, а не деструктивно, это тоже важно. Поэтому для формирования эмоционального интеллекта очень важно научить ребенка определять свои чувства, принимать их такими, какие они есть. Я уже об этом говорила, да, что важно понимать, что злость – это такая же эмоция, что гнев – это такая же эмоция, что страх – это такая же эмоция. И мы все имеем право на любые эмоции, какие бы у нас ни посещали. И важное понимание, чтобы в работе со своими эмоциями ни в коем случае их не отрицать, ни в коем случае их не подавлять. И вообще самый важный аспект работы над собой – это честность перед собой. Вот никогда себе не врите. Если у вас что-то не получается, честно себе в этом признайтесь. Это не значит, что нужно всем об этом сообщать. Но вы себе об этом признаетесь. Как только вы в чем-то себе признаетесь, сразу часть тревожности уходит. Потому что, например, да, если человек не умеет общаться, у него постоянно вызывает это какое-то чувство тревоги, потому что общение – это важная составляющая нашей жизни. Но человек, не умеющий общаться, он может себе рассказывать и объяснять это разными-разными способами, но ни в коем мере не признается себе, что это во мне какая-то, возможно, проблема, и мне нужно ее решать. Одна з особливостей формування емоційного інтелекту – це навчання дітей внутрішнього локус-контролю. Когда мы, например, любую ситуацию рассматриваем из позиции внутри себя, да, что-то происходит, потому что я себя повел вот так, вот так, вот так, или что-то не происходит, потому что я в этот момент не проявился. Это называется внутренний локус контроль. Когда мы рассматриваем нашу жизнь из позиции, что внутри меня, то и снаружи. Но очень часто люди рассматривают свою жизнь из позиции, что снаружи, то и внутри меня. Я такой несчастный, потому что у меня нет хорошей работы. Или я не умею зарабатывать, как бы у меня не получается зарабатывать деньги, потому что у меня недостойная работа, да, там, или еще как-то. То есть мы ищем причины во внешней. Так вот, эмоциональный интеллект, формирование эмоционального интеллекта детям помогает искать все-таки причины в себе. Это гораздо проще изменить, чем менять внешний мир. Поверьте мне, еще древние философы говорили, что начните с себя. Изменить вы можете только себя. И тогда мир вокруг вас поменяется. Мир изменить невозможно. Мир уже совершенен. Мир такой, какой он есть. И это прекрасно. Учитесь в мире видеть красоту. И тогда красота будет внутри вас.